Масштаби цих руйнувань просто вражають. Всього на місці події працюють рятувальники з Ворожби, Білопілля, а також з обласного центру. Сьогодні з 2-ї години після обіду Російською Федерацією було обстріляно наше місто. Це вже 7-й обстріл. Я не знаю, ми чудом уціліли. Чудом. Потолок повністю упав, вікна повибивані, взагалі страшне. Ну, хлопчики молодці, слава Богу, хай їм Бог здоров'я дає. Безперервно проводяться аварійно-відновні роботи. Рятувальники розбирають зруйновані будівельні конструкції, надають найрізноманітнішу допомогу постраждалим громадянам, а також за допомогою спеціального брезентового матеріалу проводять відновлювальні роботи зруйнованої покрівлі будинку. В цьому будинку знаходилось близько 10 людей. На щастя, всі живі, поранених немає і жертв немає. Слава Богу, все інше полагодимо і відновимо. Спасибо всім працюючим. Мальчики працюють, не оставили в біді, і кришу криють, і ну, з чим можуть, допомагають, звісно. Не оставили її в біді. А так ми, звісно, ну, в великому шоці. Тут же ж нема ні військових, нема, ну, воєннослужащих немає, ну нікого. Мирні жителі. За що ми так страдаємо, ми не знаємо.